Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього кажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний. І між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Керлаті в нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула, не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчі немоти. І хто всіляким ідолам і владам, ладен кадити херовимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він, на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій. Так воно у Господа ведеться. Дорога ницих в землю западеться.